Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Сьогодні головне». У студії ведучі я, Богдана Сарабун, та моя колега Юлія Янчинська. Вітаю! Сьогодні у нашій програмі будемо говорити про те, скільки партій зареєстровано для участі у місцевих виборах. З керівником Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігорем Проциком і до нашого ефіру приєднається начальниця управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Світлана Козелко. Вона розповість про те, як бібліотеки планують повернути свою популярність. Нагадаю, з нами під час ефіру також працює сурдоперекладачка Надія Коцовська. І коротко про те, що покажемо, дивіться. Позови політичних партій, які не зареєстрували територіальні виборчі комісії, розглядають у Тернопільському адмінсуді. Чи є рішення? У сільській книгозбірні Баворова бібліотекарка Христина Шайнюк проводить акції та фотосесії для читачів. До Дня бібліотеки вона розповіла про свою роботу. Під час проєкту «Inclusive Art» у Тернополі проводять уроки з гри на фортепіано для дітей з синдромом Дауна. Тернопільський окружний адмінсуд розглянув позови 4 політичних партій. Кандидатів цих партій не зареєстрували територіальні виборчі комісії, розповіла виборча омбудсменка громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва. За її словами, йдеться про партію «Батьківщина» та «Громадянська позиція», які не зареєструвала Збаразька виборча комісія, радикальну партію Ляшка не зареєструвала Шумська ТВК і партію «Сила і честь» Лановецька комісія. По «Батьківщині» у нас прийнято задоволено позов, оскільки там було встановлено судом, що були технічні порушення, не було включено, тобто процедура була дотримана партією висування кандидатів і дотримання гендерна квота і дотримано послідовність. Але при уже власне створенні самого документів, які подавалися в ТВК, була просто зроблена технічна неточність. От схожого позову нібито по громадянській позиції було відмовлено, тому що не було фактично не було доведено партію, що це була технічна неточність, і не було доведено, що в процедурі, власне, коли конференція приймала, затверджувала списки виборчі, територіальний виборчий список, зокрема, було дотримано принцип черговості. Стосовно радикальної партії, знову таки, було відмовлено, тому що було визнано судом, що має грошова застава сплачуватися не центральну організацію партії, а місцеву організацію, яка, власне, висуває територіальну списки кандидатів. І сьогодні було задоволено позов «Сили і честі» до Лановецької ТВК стосовно неприйняття документів на реєстрацію. Там вийшла ситуація, що сама територіальна виборча комісія не працювала до 24-ї години в останній день подачі. Ольга Мазаєва також розповіла, чому територіальні виборчі комісії можуть відмовити у реєстрації кандидатам. Найбільшим порушенням це було недотримання гендерних квот і особливо недотримання принципу почерговості, що має бути після п'ятірки, якщо п'ятірка не повна, має йти чоловік-жінка або навпаки. Також недотримано принципу сплати, правил сплати грошової застави. Грошова застава сплачувалася, і це по всій Україні така ситуація, дуже багато випадків відмов є, коли грошова застава сплачувалася центральним офісом партії, а не місцевими осередками. У Тернополі розпочалося засідання міської територіальної виборчої комісії. На засіданні зараз перебуває моя колега Людмила Подькалець. Вона з нами на прямому зв'язку. Людмила, розкажи про порядок денний комісії та що сьогодні планують розглянути. Вітаю, Богдана. За моєю спиною відбувається засідання Тернопільської міської територіальної виборчої комісії. У порядку денному реєстрація кандидатів у депутати до міської ради, а також на посаду міського голови. Як повідомила голова ТВК Тетяна Семус, засідання відбувається сьогодні, оскільки раніше рішення не були прийняті. Зокрема, сьогодні розглядатимуть питання щодо реєстрації кандидата на посаду міського голови, представника радикальної партії Олега Ляшка, Володимира Барни. Рішення щодо інших кандидатів на посаду міського голови були прийняті 24 і 26 вересня. Отже, сьогодні очікується і рішення щодо кандидата на посаду міського голови від радикальної партії, саме Володимира Барни. Богдано.
Дякую, Людмила. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була моя колега Людмила Подькалець. Вона зараз на засіданні міської територіальної виборчої комісії. Зазначу, Володимир Барна подав документи як кандидат на посаду міського голови від радикальної партії Олега Ляшка. Він член національних спілок письменників журналістів України. До 2005 року очолював обласну організацію національної спілки письменників України. Йому 67 років. Те, що Володимира Барну не встигли зареєструвати до 29 вересня, виборча омбудсменка громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва прокоментувала так. Технічні проблеми. Отже, як саме прокоментувала те, що не зареєстрували Володимира Барну, Ольга Мазаєва, ми почуємо пізніше, а також поспілкуємося про це з нашим гостем у студії. Нагадаю, раніше на міського голову Тернополя міська територіальна виборча комісія зареєструвала 9 кандидатів, розповіла голова комісії Тетяна Семусь. Це Леонід Бицюра від партії «Батьківщина», Віктор Гевко від партії «Слуга народу», Олександр Кравчук від партії «За життя», Сергій Надал від партії «Свобода», Віктор Овчарук від «Європейської солідарності», Іван Сороколіт від «Сили людей», Олексій Станько від партії «Громадянський рух «Хвиля», самовисуванець Ігор Стібайло та Ірина Яремчук від «Української Галицької партії». Нагадаю, на місцевих виборах, які мають відбутися 25 жовтня, обиратимуть голів 55 об'єднаних громад Тернопільщини та депутатів до 3 райрад і Тернопільської обласної ради. На Тернопільщині 59 територіальних виборчих комісій, виборців 819 594. Отже, детальніше про сам виборчий процес, так, скільки, куди зареєстрували кандидатів, ми поспілкуємося далі. Отже, Юлію, тобі слово. Так, і до нашої студії вже приєднався керівник Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Вітаю. Вітаю. Отже, скільки партій загалом отримали відмови у реєстрації на Тернопільщині? Сьогодні ми знаємо, що таких партій 5. Відповідно, практично всі вони подали відповідно до Тернопільського обласного адміністративного суду відповідно щодо вирішення питання реєстрації чи відмови в реєстрації в судовому порядку. Якщо говорити про тих, кого зареєстрували, скільки зареєструвала саме Тернопільська міська ТВК? Тернопільська міська ТВК зареєструвала 18 партій, Тернопільська обласна ТВК зареєструвала 14 партій, ну і, як вже було зазначено, 9 кандидатів зареєстровано на посаду Тернопільського міського голови. Ну і варто зробити такий порівняльний аналіз. Ми зробили, що на минулих місцевих виборах до Тернопільської міської ради також було 18 політичних партій брали участь, і відповідно до обласної ради 12 політичних партій брали участь. Ну, але ми знаємо, що зараз йде питання в Тернопільській обласній територіальній виборчій комісії щодо однієї з партій, так, які відмовили в реєстрації, і скоріш за все, ми розуміємо, що можливо буде судове засідання. Ми ще цього не знаємо. Ну і відповідно також на рішення Тернопільської міської територіальної виборчої комісії. Також чекаємо на їх рішення. Яка максимальна кількість кандидатів в списках партій до Тернопільської міської ради? До Тернопільської міської ради 42 кандидати – це максимально допустима кількість, оскільки, відповідно, загальний склад Тернопільської міської ради депутатський – 42 депутати. А от чи у всіх списках партії є саме 42 кандидати? Ні, немає. Ми знаємо, що дехто подав менше, відповідно, чи дехто можна, більше. Так, чи не заборонено? Ні, цього не заборонено. Єдине, що є вимога щодо кількості в територіальних виборчих списках, їх має бути від 5 до 12. Так, тобто, якщо ми собі розуміємо, що в Тернополі буде 5 територіальних виборчих округів, відповідно, не менше 25 кандидатів мали зареєструвати кожна із політичних партій. От ми бачили так, що зараз відбувається засідання міської саме комісії, і там розглядають питання реєстрації Володимира Барни. Як так, що вчора був останній день, так, а сьогодні чомусь розглядають? Чи це можливо взагалі таке? І чому саме перенесли на сьогодні цю кандидатуру? Питання було в тому, що вчора Тернопільська міська територіальна виборча комісія не прийняла жодного рішення. Тобто ні про реєстрацію даної політичної партії, мається на увазі виборчого списку даної політичної партії, ні кандидата від даної політичної партії. Тобто не було рішення ні відмовити, ні відповідно зареєструвати дану особу як кандидатом на посаду міського голови.
Тобто, тому ми бачимо, що сьогодні ще відбувається засідання, яке, на якому, надіємося, вже буде прийняте рішення. Але варто зазначити, що тут також причинами розгляду цього питання є порядок внесення грошової застави, оскільки, знову ж таки, це та політична партія, про яку ми вже згадували. Ось. І також, наскільки нам відомо, в кандидата на посаду міського голови є значні помилки в документах, які були подані, які дають можливість комісії зараз розглядати це питання, оскільки це не ті помилки і неточності, які можна було виправити за один день. Так, так, так як це передбачено в виборчому кодексі, якщо це певні якісь описки чи якісь невеличкі помилки. Щодо обласної ради, так? Скільки наразі партій зареєструвала Тернопільська обласна? Тернопільська обласна територіальна виборча комісія зареєструвала 14 партій. От, ну і одна питання, і одна із партій також є під знаком питання, оскільки, як нам стало сьогодні відомо, вони забрали рішення вже Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії, і, як ми розуміємо, можливо, будуть подавати до суду. Для цього є в місцевій організації політичної партії згідно кодексу адміністративного судочинства України 5 днів для того, щоб подати відповідний позов до суду. І, відповідно, вже в суду буде 2 дні. Він протягом 2 днів має розглянути цей позов і прийняти рішення. От ви вже порівнювали кількість зареєстрованих партій до обласної ради і до міської. Чи аналізували ви те, скільки партій зареєстровано тих, які вже подавали свої партії минулих виборів місцевих? Чи є нові партії? Звичайно, що є нові партії, їх є значна кількість. Ну, але знову ж таки говоримо, що більша половина політичних партій – це нам відомі вже партії. Ті партії, які мають свої фракції, в, наприклад, в Верховній Раді України, в місцевих радах, які, можливо, зробили ребрендинг, так? Тобто, відповідно, змінили назву політичної партії. От. Але можемо сказати, що це добре відомі нам політичні партії, ті, які на всеукраїнському рівні, відповідно, також висувають списки. Тобто, таких, скажімо, політичних партій, які є, скажімо так, регіональними, які подають тільки кандидатів в певній місцевості, фактично немає. 24 вересня Центральна виборча комісія затвердила форми бюлетенів для місцевих виборів у 2020 році. Бюлетені для голосування матимуть різний колір в залежності від органу самоврядування, до якого відбуватимуться вибори. Зокрема, бюлетені матимуть таке забарвлення. Блакитним кольором позначають бюлетені для вибору депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим і обласної ради. Світло-зеленим кольором для вибору депутатів районної ради. Світло-жовтими будуть бюлетені для вибору депутатів міської ради. Світло-сірими для вибору депутатів районної у місті ради. Бюлетені для вибору депутатів сільської, селищної ради будуть кремового кольору. Світло-рожевими для вибору сільського, селищного, міського голови. Ми щойно почули, що світло-зеленого кольору будуть бюлетені для виборів депутатів районної ради, а світло-сірого – для вибору депутатів районної у місті ради. Поясніть цю відмінність. Вибори до районних у місті рад відбуваються в тих містах з районним поділом. Так? Тобто там, в тих містах, це переважно міста-мільйонники, так? Тобто, відповідно, що стосується взагалі органу місцевого самоврядування, так? Тобто поділу. Тобто, відповідно, ми знаємо, що такий районний поділ є, зокрема, в таких містах, як Львів, Київ, Харків, Одеса, в інших таких, скажімо так, великих містах, де, відповідно, відбуваються вибори також до районних у місті рад. Так, тому, відповідно, там буде, скажімо так, два, навіть три бюлетені, так, тому що це на міського голову, до міської ради і, відповідно, до районної ради в місті. Так. Тобто Тернопільщину це не стосується? Тернопільщину це не стосується, це, відповідно, оскільки немає в нас в Тернопільській області міст, які мають районний поділ. Скільки матимуть бюлетенів тернополяни? Тернополяни будуть мати 4 бюлетені депутата з виборів депутатів Тернопільської обласної ради, Тернопільської районної ради на посаду міського голови і, відповідно, з депутатів Тернопільської міської ради.
Громадянська мережа «Опора» створила відео, в якому показала, як потрібно писати цифри, коли заповнюєш бюлетень. Дивимося, цифри необхідно вносити у другий квадратик для позначок, який розкреслено у вигляді трафарету. Раніше так писали індекси на листівках та поштових конвертах в Україні. От ми бачимо зараз, як це відбувається. Чи поясніть, будь ласка, якщо цифра буде записана не так, як ми бачимо на екрані, то цей голос буде зараховано, чи вона має проходити рівно по тих лініях, які ми зараз бачимо? В статті 248 є роз'яснення щодо заповнення виборчого бюлетеня, і, зокрема, в одній із пунктів цієї статті йде мова про те, що якщо виборець зробить позначку не по трафарету, але з цієї, тобто з цифри, яку він впише, буде зрозуміло, яка це цифра, так, відповідно, вона буде зарахована. Так, тобто виборчий бюлетень буде зарахований. От. Чому, відповідно, такі трафарети прийняті? Для того, щоб ми розуміємо, що в кожного із нас різний почерк. Так? Відповідно, хтось, знаєте, пише трієчку, а хтось може розуміти, що це 9 чи 8. Так? Тобто кожен із нас має індивідуальний почерк, із якого складно зрозуміти буде, яку саме цифру, відповідно, вписав виборець. Тому, відповідно, для цього і було затверджено такий трафарет. Ну, це ми ще пам'ятаємо, наші батьки, які заповняли конверти, так, які вписували, відповідно, індекси. Тому, відповідно, це прийнято для того, щоб можна було чітко зрозуміти той номер, який, відповідно, вписаний в виборчому бюлетені. От маємо відеоінформацію про те, як заповнити бюлетень. Давайте подивимось і прокоментуємо. Бачимо навпроти партії «плюс». От поясніть, які позначки можна робити навпроти назви партії, щоб ваш вибір було зараховано? Напроти позначки партії можна робити, згідно, знову ж таки, даної статті виборчого бюлетеня, «плюс» або іншу позначку. Так, тобто інша позначка, яка засвідчує волевиявлення. Так, тобто може бути, ми десь звикли, що можна ставити і галочку так звану, так і плюс, в принципі, і іншу позначку, яка дасть можливість членам територіальної виборчої комісії зрозуміти вибір, той вибір, який зробив виборець. А от чи обов'язково вписувати цифру саме 0,1, чи можна просто поставити одиницю, двійку, трійку чи так далі? Потрібно вписувати цифру 0,1. Чому? Тому що ми розуміємо, що в територіальному виборчому окрузі може бути від 5 до 12 кандидатів. Так? Тобто, відповідно, якщо просто виборець впише чи один, так? Тобто, чи двієчку, відповідно, ми не будемо розуміти, чи виборець обрав саме цього кандидата, чи він хотів, можливо, якогось іншого обрати, так? Тобто, не вписав другу цифру. Так? Тому, відповідно, є важливим для виборця вписувати 0,1 або 0,2, чи, відповідно, іншу позначку, яка буде означати, що, відповідно, він підтримав саме цього кандидата. З іншої сторони, це буде унеможливлювати, скажімо так, дописування іншими, скажімо, сторонніми особами інших цифр до, в бюлетені, який вже, відповідно, заповнив той чи інший виборець. А якщо напишуть просто одиничку, двійку, чи буде зарахованим цей голос? Якщо одиничку, двійку і, відповідно, не буде проставлено позначки за політичну партію, відповідно, цей виборчий бюлетень буде недійсним. А якщо тільки за політичну партію, а номеру кандидата не буде вказано? Тоді цей голос буде зарахований в всьому територіальному виборчому списку до відповідної політичної партії. Але його буде зараховано? Звичайно, так. Він буде зарахований, оскільки ну, в 248 статті виборчого кодексу чітко вказано, що виборець має поставити плюс або іншу позначку, а також може вписати цифру, відповідно, та, яка відповідає тому чи іншому кандидату від даної політичної партії. Якщо виборець обере одну партію, а кандидата з іншої партії, як тоді? Тоді цей бюлетень буде зарахований, голос, який, відповідно, віддав виборець, буде зарахований до територіального виборчого списку політичної партії. Тобто, фактично, в загальний кошик, так званий загальний кошик політичної партії. І розкажіть на завершення, чи вже зараз зафіксоване порушення виборчого законодавства? Так, ми зараз вже фіксуємо. Переважно це порушення, які стосуються не зазначення відповідних вихідних даних на агітаційних матеріалах. Так? Тобто, відповідно, вписування, хто відповідальний за друк тих чи інших агітаційних матеріалів, хто є замовником, тираж і, відповідно, хто є виконавцем, тобто, хто де було надруковано той чи інший агітаційний матеріал. І також...
Я перепрошую, у мене ще таке запитання виникло, мені так стало цікаво. Було минулого, ну, коли були попередні вибори, дуже багато випадків, коли спеціально пошкоджували свій бюлетень. Я знаю, що цьогоріч внесли трошки більшу відповідальність, так, за пошкодження бюлетеня свого. Це вірно? Так, була відповідно, було збільшено розміри штрафів за пошкодження бюлетеня. Також, відповідно, є і збільшення штрафів за розголошення таємниці голосування. Так, ми знаємо, що дехто із виборців на минулих виборах міг робити чи селфі з виборчим бюлетенем, чи, відповідно, робити фотографії бюлетеня. Відповідно, за це так. Ця стаття є, за неї передбачена відповідальність, вона є більша. Так. Я зараз не готовий сказати про цифри, але вона є значно більша, ніж на минулих виборах, оскільки таке явище було поширене, так, і його потрібно якимось чином з ним, ну, скажімо так, боротися, так, для того, щоб, оскільки це може бути розцінено і як агітація, так, оскільки виборець потім виставляється в соціальних мережах, і, відповідно, тобто з цим потрібно також в певній мірі боротися, я так сказав. А якось можна відслідкувати пошкоджений бюлетень? Ви неодноразово працювали вже на виборах. Є якась? Пошкоджений бюлетень, ну, тут що мається на увазі, коли виборча комісія вже, скажімо так, працює з бюлетенями, так? Тобто, коли перекидає, коли розпаковуються оці відповідно скриньки з бюлетенями, вони відповідно тоді вже члени виборчої комісії можуть визначити, який з бюлетенів є цілим, який є пошкодженим. Так, ми знаємо, що деякі з виборців могли робити різні написи, так, відповідно, чи інші речі. Тому відповідно вже після того, після 8-ї години вечора, коли відповідно вже розпаковуються виборчі скриньки, можна зрозуміти, чи бюлетень пошкоджений, чи ні. Добре, дякую. І за це буде адміністративна відповідальність. Так, за це буде адміністративна відповідальність. Я ще хотів також два слова сказати. Зараз Верховна Рада України розглядає законопроект 4117, який передбачає ще додаткові варіанти заповнення бюлетеня. Так, тобто ми відповідно розуміємо, що можливо на цьому пленарному тижні, можливо на наступному пленарному тижні, відповідно, якщо цей законопроект буде прийнято, то відповідно ми будемо мати ще додаткові варіанти заповнення бюлетеню, оскільки ми розуміємо, що виборцю буде досить складно розібратися, що де проставляти, і для того, щоб його виборець був все-таки зарахований, і, відповідно, Верховна Рада зараз готує, вже підготувала і, відповідно, є на розгляді законопроект. Дякую вам за розмову та роз'яснення. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з керівником Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігорем Проциком. Ви можете прослухати нашу програму на українському радіо «Тернопіль» сьогодні о 20:10. 21-річна студентка Христина Шайнюк із Баворова Тернопільського району більше року працює бібліотекаркою в сільській читальні. Має більше сотні читачів. Для них щомісяця придумує акції, організовує фотосесії та веде сторінку у Фейсбуці. Так, каже, зацікавлює читачів та поповнює фонд бібліотеки. У День бібліотек дівчина показала свою книгозбірню та розповіла, чому обрала таку професію. Христина Шайнюк – студентка факультету філології, бібліотекаркою працює на півставки. У 40-річну сільську книгозбірню приходить три рази на тиждень. Робочий день дівчини починається з публікації новин та виставок для читачів онлайн у групі «Сільська бібліотека». Тут я виставляю різні фото, наприклад, відвідувачів, які приходять чи взяти книгу, чи читають її в бібліотеці. Так само тут є фото і рецепти різних страв, які колись готувалися в давнину, і ми також постараємося їх всіх виставляти. Також до різних пам'ятних дат проводяться виставки тепер онлайн, і дуже багато людей реагують на це, багато лайків, багато поширень, коментарів. Людям подобається така інформація. Якщо людина не має інтернету, вони приходять сюди. Христина, яка погода? Передають на цілий тиждень. Без парасолі не виходить. Будемо читати щось? Будемо читати. А що вам дати? Яку книжку? Дюма маєш? Пенсіонер Володимир Пугач – постійний відвідувач бібліотеки. Люблю читати. То вже йде під восінь, вже бараболів викопали, то вже трошки буде більше часу. Ну, біда, бо окуляри вже треба сильніші купити.
Школярка Вікторія Бобрівець прийшла взяти книгу для себе і мами. За її словами, перечитали більшу частину місцевих фондів. Мама не має часу, бо вона працює на роботі, і тому я завжди беру замість неї книжки. Я полюбляю читати якісь казки, якісь міфи, читати щотижня приходжу, бо швидко прочитаю одну книжку і беру зразу другу. За словами Христини Шайнюк, щоб дізнатись, чи є у бібліотеці потрібна книга, читачам достатньо написати у соцмережах. Не просто от прийшли діти, взяли книги, а пишуть на Viber, пишуть інші соцмережі, щоб взяти книгу, чи можна, чи є така книга. Старше покоління просить, щоб я їм принесла книгу додому. А це шестикласники місцевої школи. Сфотографую для наших глядачів у Фейсбуці. Один із них, Василь Кашуба, прийшов, щоб виконати домашнє завдання. Я зараз прийду додому, розкажу, прочитаю, мамі перекажу, і я прийду до класу, зароблю гарну оцінку за переказування. Іванка Куса каже, у бібліотеці дивиться фільми за мотивами книжок, які прочитала. Я вважаю, що в бібліотеці треба, щоб був інтернет, щоб, наприклад, до книжки можна подивитися ще й фільм. У читальні уже тиждень діє акція, яку придумала Христина Шайнюк для поповнення фонду бібліотеки. Люди, які мають власні книги, які вже прочитані, і які їм не шкода було б віддати в бібліотеку, вони з радістю можуть принести, і ми будемо їх зберігати. Раз в тиждень я стараюся перескладати книги, стараюся, щоб вони були по жанрах поскладені, адже коли приходять відвідувачі, щоб їм було легко знайти потрібну книгу. Робота бібліотекаря насправді не важка, вона цікава, тому що я працюю не лише з підручниками чи книгами, а й з людьми. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. День бібліотек в Україні відзначають згідно з указом президента від 1998 року. На Тернопільщині майже 800 бібліотек. У них працюють більше тисячі бібліотекарів, повідомив директор обласної наукової бібліотеки Василь Вітенко. Більше про День бібліотек, їхню роботу ми поспілкуємося далі. Тож, Юлія, передаю тобі слово. І до нашого ефіру вже приєдналася начальниця управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Світлана Козелко. Вітаю вас не перше зі святом, адже ви в минулому бібліотекарка. Так, дякую. От в сюжеті ми почули, що в селі Баворів створена група у соцмережах, де публікують новини бібліотеки, анонсують нові книжки. От які новації запроваджують у тернопільських книгозбірнях, щоб зацікавити тернополян? Наш взагалі в Тернополі, в місті Тернополі є 12 книгозбірень. 7 з них дорослих, 5 дитячих. Тепер доєдналися ще 5 бібліотек сільських, які трошечки їм складно працювати з нами, бо в нас такий дуже активний темп. Чим цікаві книгозбірні? Тим, що, напевно, ми перші в Україні пройшли модернізацію, реорганізацію в 2012 році. В той момент ще не... Нам, мабуть, ніхто і не думав, що книгозбірні повинні міняти свою структуру, форми роботи. Але вже це питання назрівало, тому що читач стає вимогливіший, друкарський двір, тобто друкарська продукція, книги стають набагато цікавішими, набагато їх більше, і треба бути компетентним. Тому сучасний бібліотекар, мабуть, повинен змінюватися, щоденно навчатися і розуміти, що сьогодні він просто бібліотекар, завтра він режисер, післязавтра ведучий, він актор, він менеджер, він дизайнер. Тому ми почали в 2012 році з модернізації першої книгозбірні «Літературне Тернопілля». Мабуть, таке, знаєте, були суперечності, не сприйняли бібліотекарі спочатку цього моменту. І ініціатором цих... А що саме відбулося? Що відбулося? При бібліотеці відкрився музей. Музей «Літературне Тернопілля». Велика команда працювала над створенням цього музею. Що він дав бібліотекам? Коли ми приїжджаємо по обміну досвіду, чи приїжджають до нас колеги, ми завжди говоримо. Це додаткові екскурсії для студентів. Це відкриття і цікаві краєзнавчі пошуки цікавих постатей. І, в принципі, це додаткове фінансування для бібліотек. Пізніше,
12-му році, пізніше в нас в 13-му році була відкрита бібліотека «Етноцентр», була відкрита… Ви одразу кажіть адресу, можливо, так, не всі знаєте. Так, на бульварі Данила Галицького була відкрита «Етноцентр». Дуже цікава. Має напрямок народознавства, краєзнавства. Тобто, коли читачі чи будь-хто може прийти в цю бібліотеку, там є скриня, там є пічка, там є завжди виставки цікаві, хочете рушники, хочете сорочки. Тобто ви абсолютно опинюєтеся в такому культурному середовищі. Там створена етнічна карта Тернопільщини, в принципі, перша в Україні, бо завжди, коли ми там гортаємо соцмережі, ми можемо побачити, що є карти там українського традиційного одягу, строю, але всієї України. А ми пошуковою групою створили Тернопільської області. У нас є цікава бібліотека, Настуса, бібліотека, при якій створений музей. Це музей дітей, ляльки. Так, це дитяча бібліотека. Тому дуже цікаво, в принципі, дітям пізнавати, які були ляльки, навіть в той чи інший період, якими гралися їхні мами, бабусі. Тобто завжди міняються колекції, це можуть бути ручні, це майстер-класи. Це дуже цікаво, це не тільки просто ви обслуговуєте читачів і видаєте книжечки. Тобто читач може отримати набагато більше цікавих послуг. Коли це був вдалий такий пілотний проєкт, три проєкти, то зрозуміло, що ми рухаємося в правильному напрямку і почали розвиватися дуже активно. Там в 16-му році в нас була створена урбан-бібліотека на Карпенках, коли всі говорили завжди, ну ця бібліотека в підвалі, вона там нікому не потрібна. Жителі цього мікрорайону дуже обурилися, стали на захід книгозбірні. Ну і з допомогою мали ми дуже цікаву підтримку, співпрацю з Оксаною Яциковською. Вона допомагала нам в цьому напрямку, працювала також потужна команда. І всі проекти, які ми створюємо, ми завжди віримо в них. А от що змінилося саме в цій бібліотеці? Ну, по-перше, кожен читач просто зараз, він не просто приходить міняти книжку, він хоче, щоб був дизайнерський вигляд бібліотеки, правда? Вона має бути. Хоче обов'язково, щоб була цікаві нові книги. Хоче, щоб був цікавий дизайн меблів. Вони хочуть, щоб ця платформа завжди, бібліотека зараз має бути трансформером. Сьогодні вона може бути центром дозвілля. Завтра вона може бути дискусійною платформою. Післязавтра це будуть майстер-класи. Пізніше це буде світ екскурсій. Тобто бібліотека має завжди відчувати свого читача і змінюватися в тому напрямку. Тому навіть ми досліджували, що в якому районі потребує читач і як правильно модернізуватися. У нас є бібліотека «Коронація слова». Коронація слова. Тобто це також дитяча бібліотека, де діти мають можливість працювати з письменниками і навчатися, як правильно писати твори. Тому що дітей є багато талановитих, одні пишуть вірші, одні прозу, але вони не завжди знають, чи цей жанр, чи правильно вони висловлюються, як правильно себе показати. Тому в цьому допомагають їм, там створена студія літературна, письменники в цьому напрямку націлюють. І хто зна, чи в далекому завтра ми не будемо мати також своїх письменників, які надали допомогу в цьому виборі наші бібліотекарі. У нас є екобібліотека. Це на Злуки 33. Це коли ви опинюєтеся в такому «Смакуй життя в зеленому стилі». Коли ми розказуємо діткам і навчаємо правильно сортувати сміття, як правильно розрізняти ті чи інші марки на продуктах, які продукти добре споживати. Коли ми проводимо майстер-класи і розказуємо зовсім юним леді, як правильно якою косметикою користуватися. Коли ми можемо показувати і перукарські послуги, і зачіски, і ви розуміти… Ви співпрацюєте з якимись коледжами, так, салонами краси? Звичайно, звичайно. Бібліотека, яка знаходиться в нас зараз, якось так, в принципі, я б сказала, що ми не відмовляємо жодному читачу. Не дивлячись на це, що це може бути доросла бібліотека, але якщо приходить мама, ми стараємося докомплектовуватися дитячою бібліотекою. І також вивчаємо, який заклад активно йде на співпрацю. Галицький коледж.
Супер. Кооперативний, тобто училища, вони завжди долучаються до бібліофестів, вони показують моди, вони беруть участь у навчанні у майстер-класах. Ну, в залежності від того, наскільки керівник цього закладу, наскільки викладачі готові, відкриті до співпраці. Тобто бібліотека зараз – це місце, де не лише можна взяти книги, але й відвідати цікавий захід. А де можна дізнатися про ці заходи? Де можна більше дізнатися про самі бібліотеки? Бо я думаю, що сьогодні наші глядачі, радіослухачі відкрили для себе багато нового і цікавого. Так, звичайно. В нас є, звичайно, створений сайт Тернопільської міської ЦБС. Це об'єднання система всіх бібліотек. В нас є в Інстаграмі сторінка, в нас є в Фейсбуці сторінка. Кожної, зокрема, бібліотеки окремо. І наскільки краще мені завжди спостерігати, як цей колектив працює, чи які йдуть відгуки від читачів в соцмережах. Тому що на Фейсбук ми розраховуємо на одну аудиторію, Інстаграм. Ну, це для молоді, ви розумієте, що саме там вони знаходяться. Так, особисто я слідкую за бібліотеками в Інстаграмі. Ви говорили, що бібліотеки модернізують, а персонал, чи змінюються підходи у роботі бібліотекарів? Звичайно, я працювала директором бібліотеки з 16-го року по 20-й рік, так? І основною моєю вимогою було те, що бібліотекарі повинні навчати і змінюватися. Тому за цей період, я вам хочу сказати з гордістю, в нас 20 чоловік, бібліотекарів, які мають достатній досвід роботи, здобули вищу освіту. Ми завжди, де хтось би тільки запропонував будь-яку школу, будь-яке навчання, чи це буде... Цього року наші дівчатка у Рівне їздили по медіаграмотності. Ми їдемо у Львів, ми їдемо в Київ, ми завжди відкриті до співпраці, але ми щодня навчаємося. Бо інакше, ну, просто не буде результативу. Ще такий хитрий підхід. У нас обов'язково у бібліотеці працює двоє молодих людей, тобто які з комп'ютером на «ти», і обов'язково це незмінне, розумієте, глиба знань, де, я не хочу сказати старше покоління, ні, тому що тоді я буду відноситися до старшого покоління, де люди професійно знають свою роботу і готові ділитися знаннями. Пані Світлано, в нас зараз так карантин, коронавірус всюди. Він вплинув на багато сфер нашої життєдіяльності. От чи змінилося щось у вас у бібліотеках? Можливо, зменшилося читачів, поменшило? Звичайно, в нас зараз така сама ситуація, як по всій Україні. Звичайно, що читачі зменшилися тільки через те, що бібліотеки певний період обслуговують з дотриманням дистанції, то не обслуговують, взагалі виконують внутрішню роботу. Але ми показали, якщо ви слідкували, що в нас проходив 3 дні бібліофест, ми дуже багато заходів проводимо зараз онлайн. Ми дуже боремося за читачів. І ми хочемо показати, що не дивлячись ні на які перипетії, ну це ж тимчасові незручності, погодьтеся. Да, іноді читачі обурюються, бо вони хочуть, щоб їх не обслуговували біля входу з дотриманням дистанції. Вони люблять переглянути літературу самі, вибрати собі на свій смак. Тому така ситуація. Але, наприклад, були такі часи, коли взагалі бібліотеки були зачинені, так? А от нарешті настав той час, коли їх відчинили. І от я, наприклад, як людина, яка дуже любить книги, я хочу їх помацати, подивитися. Чи збільшилося зараз у вас наплив читачів? Можливо, ті, які сиділи вдома і чекали цього моменту? Так, звичайно, він був збільшився, наплив читачів, тому що після... тої ситуації люди вийшли, які довгий період перебували. Там квітень особливо був такий період, в березні почалось захворювання. Але ми обов'язково всі книжки, які приймаємо від читачів, ставимо у резервування в ящики. Вони там знаходяться 15 днів, тому що я повинна відповідати за свого читача і моя команда. І коли прийдуть наступні, ми маємо знати, що ця література була в надійних руках, вона друга людина не захворює. Хворіє таким чином. Або окремі бокси, або окремі полички відводили на стелажах. Тобто, що до такої додалося роботи. Так. Розкажіть про фінансування бібліотек. Фінансування бібліотек. Ну, в принципі, хочу сказати про досвід, коли ми перебували у багатьох містах, бо важливо не просто знаходитися в своєму середовищі, ну, так далеко ти не зайдеш, ти мусиш бачити інший досвід і трансформувати його під себе. Мене дуже вразило бібліотеки в жахливому стані в Мукачево, в Ужгороді. Тобто бібліотеки закриваються масово.
Тому мої бібліотекарі завжди кажуть, як добре, що ми працюємо в тернопільських бібліотеках. Я хочу сказати, що за такий короткий термін в нас фінансувалися бібліотеки. Бібліотека? Немає відвідувачів, немає фінансування. Немає діалогу з владою, немає цієї платформи, влада не чує, книжки грузяться на КАМАЗи, на будь-який транспорт і вивозиться, знищуються книгозбірні просто масово. І це дуже плачевно, це дуже, ти просто розумієш, що, мабуть, до влади прийшли не ті люди. В нас діалогова платформа з владою хороша. Не тому, що це передвиборча кампанія, не тому, що я там хочу когось похвалити. Я буду трактувати цифрами, фактами, і ви тоді зі мною погодитеся. Наприклад, цього року нам було виділено 250 тисяч на ремонт центральної дитячої бібліотеки. Так? Ми завжди маємо 300-350 тисяч на закупівлю книжок. Тобто ми не стоїмо... На всі бібліотеки. Так, ми не стоїмо з простягнутою рукою, що, як інші наші колеги по Україні, і в них немає фінансування. Депутатський корпус, і дякуючи міському голові, завжди знають, що бібліотеки, ми завжди пишемо, скільки нам потрібно, і нам це виділяють. На підписку виділяють. В минулому році, в 19-му, ми мали велике фінансування, і ви знаєте, що в нас є друга бібліотека, це архітектурна пам'ятка, і ми реставрували зовні. Ми відремонтували 8-му бібліотеку, було виділено 300 тисяч на ремонт, це на Лепкого. Було виділено 280 тисяч на Карпенка, це Урбан бібліотека. Тобто я не можу сказати, я не хочу сказати, що цього достатньо, ну, божінці, скільки не давай, вона завжди хоче дуже багато. І особливо, коли вона має стільки бібліотек і опікується ними. Але я хочу сказати, що це дуже гарний показник на рівні України. І за цих останніх, ну, я маю досвід роботи 30 років, так? Я пригадую той момент, коли закривали і бібліотеки в Тернополі. Я хочу сказати, що в нас жодна книгозбірня не закрита. В нас не скорочений жодна людина. І мені б хотілося вірити, що ця влада, яка прийде наступна, вона також буде мати певний діалог, і вона буде розуміти, що без культури нікуди, без грамотних дітей, без грамотних громадян, що ми працюємо відкриті для громади. Тому, мабуть, ви звернули увагу, що бібліофест у нас називався «Час дій, час змін». Тобто ми розуміли, що період коронавірусу нам потрібна платформа, і ми написали зараз громадський проєкт, реєстрували вчора, що ми можемо використати приміщення біля бібліотеки, щоб там кожен бажаючий міг підійти і, наприклад, сказати, я завтра громадська організація, чи там ми представники цієї чи іншої спільноти, ми хочемо подивитися фільм, ми хочемо провести концерт, ми хочемо це. Це має бути доступна площадка, тому ми її назвали «Бібліоленд. Час дій, час змін». Бо в період коронавірусу вона би нам дуже допомогла. Справді, ми би більше зацікавили читачів, тим більше, що ми плануємо там розставити цілі такі шкафи з книгами, де не потрібно буде їх записувати в формуляри, де кожен, відчуваючи свою відповідальність, прийшовши, може взяти почитати книжечку, може повернути, може покласти свою нову. Чи залучають додаткове фінансування бібліотеки? От ви вже згадали так, про громадський дивіться, бюджет. Дивіться, я хочу сказати, що я, наприклад, також тішуся тим, що бібліотеки зробили великий прорив. Ми пишемо громадські проекти, не тільки громадські. Ми маємо цікавий досвід співпраці, і міська рада дофінансовувала 30%. Ми стали переможцями і маємо співпрацю з польськими бібліотеками-сувалками. Також ми їздили туди на тренінги, на навчання за допомогою фінансування Євросоюзу. Ми маємо перемогу громадського проєкту, ми маємо напрацювання, залучення додаткових коштів канадського фонду благодійного. Ну і мої бібліотеки, дякуючи тим послугам, які вони надають, загалом також заробляють в рік 60 тисяч, які потім використовують для потреб вже бібліотек. На завершення давайте поговоримо про книги. Який відсоток книг є іноземними мовами, зокрема російською, і чи є на них попит? Звичайно, що є. Звичайно, що є книги російською мовою, і ніхто не збирався їх просто викинути. Тому що ми повинні розраховувати і в першу чергу враховувати бачення, смаки кожного читача. Є російськомовні люди, які проживають в Тернополі, вони можуть брати собі літературу на російській мові. Звичайно, більшість фонду на українській мові. Беззаперечно, не буду я навіть
говорити абсолютно інші. Зарубіжна література завжди була читабельна і завжди подобалася людям. Також ця література має попит, і навіть для того, щоб ми зрозуміли, що читачу потрібно, ми ведемо зошит незадоволеного попиту, де чітко кожна книгозбірня для себе розуміє, чому немає того чи іншого примірника, того чи іншого автора в бібліотеці, яка причина, і потрібно її, значить, закупити. І тоді, коли ми робимо закупівлі книжок, коли в нас появляються кошти, ми робимо закупівлю, ми чітко бачимо, що ми не беремо, як колись, розумієте, комплектування було, давали літературу, яка роками простояла в фонді, але не користувалася попитом. Тобто для того, щоб в книгозбірні з'явилася книга, яка вас цікавить, вам потрібно записати в спеціальний зошит. Так, як так, ми собі ведемо зошит на задоволеного попиту, ми чітко вказуємо прізвище, яка людина звернулася, чому ми не знайшли цю книжечку, чи вона була в одному примірнику, чи просто вона настільки читабельна, що їй було 5, але недостатньо, значить, треба ще докупити. Можливо, це книжка програмного характеру, жанрова книжечка, в залежності від того, що читач хоче. Дякую вам за розмову та за роз'яснення. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальницею управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Світланою Козалко. Я прощаюся з вами і далі ми переходимо до інформаційного блоку. 81-річний житель села Домамореч Тернопільського району, в якого був коронавірус, помер. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, в чоловіка були супутні серцево-судинні захворювання та хронічне захворювання легень. Загалом за добу COVID-19 підтвердили 211 людей. Найбільше захворіли в Тернополі – 67, найменше – в Шумському районі – одна людина. Решта – в 16 районах області. Кількість нових хворих у кожному з них ви зараз бачите на екранах. Показники захворюваності на коронавірус в області впродовж останніх 5 днів знижуються, каже Володимир Паничев. Показник захворюваності за останні 14 днів з розрахунку на 100 тисяч населення складає 339,2 на загал по області і в місті Тернополі 494,2. Ці показники п'ятий день мають тенденцію до зниження. Сподіваємося, що ця тенденція збережеться, бо це дуже важливо для наступного нашого зонування. Також Володимир Паничев розповів, в яких районах області найвищі рівні захворюваності за весь період спостереження. Найвищий показник – це Бережани-Бережанський район, 1757 на 100 тисяч населення. Це місто Тернопіль – 1741. Дуже високий показник – Монастирський район, це 2093,6 на 100 тисяч населення. Тернопільський район – 1661,8 випадки. При загальнообласному – 1304,6 на 100 тисяч. Загалом, з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили в 13508 людей. З них 7890 одужали, померли через ускладнення 165 людей, каже Володимир Паничев. В Україні за добу найбільша кількість нових хворих, госпіталізованих і тих, хто одужав. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, ковід підтвердили у понад 4 тисяч людей, більше як 2 тисячі одужали, а госпіталізували 733 пацієнти. Найбільше інфікованих на Харківщині – 549 і Донеччині – 345. Від ускладнень вчора померли 64 людини. Загалом в Україні з початку пандемії майже 209 тисяч інфікованих. Більш як половина з них досі хворіють. Колишній прокурор Тернопільщини Микола Петришин працюватиме в спеціалізованій прокуратурі у військовій та оборонній сфері Центрального регіону. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит, який ми відправляли до Офісу генерального прокурора 17 вересня. Щодо Петришина також проводять службове розслідування за публікаціями в засобах масової інформації, в яких є відомості про те, що він порушив правила прокурорської етики. Інформацію, отриману під час розслідування, не мають права розголошувати, йдеться у відповіді. Нагадаю, Микола Петришин пропрацював на посаді прокурора області 7 днів. Після цього звільнився. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, причину звільнення в заяві він не вказав. Призначили на посаду Миколу Петришина 10 вересня.
15 вересня він провів прес-конференцію. Під час неї зазначив, що працівники Служби безпеки України та інспектори Генпрокуратури перевіряли, чи святкував він своє призначення на робочому місці та чи вживав алкоголь у приміщенні прокуратури. Підрозділ генінспекції працював у моєму кабінеті, починається з 16:00, тобто робочий час. І фактично зібраних ними даних було більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, що будь-якого святкування не було. Мене не освідували, так як в тому навіть не було необхідності. Надаю інформацію про те, що прокурор Микола Петришин вживав алкоголь на робочому місці, повідомили в соцмережі Facebook. 18 вересня на посаду прокурора області призначили 41-річного Андрія Миколайчука з Житомирщини. Його представлення та прес-конференції досі не проводили. Зазначу, це третій прокурор області за цей рік і другий за місяць. Першим обласним прокурором був Петро Бойко. Представили його 3 січня цього року, розповіла речниця прокуратури області Леся Гурецька. Під час проєкту «Inclusive Art» у Тернополі проводять уроки з гри на фортепіано для дітей з синдромом Дауна. Сьогодні ці заняття відвідали 8 дітей, розповіла ініціаторка проєкту Ольга Гордієнко. Як це було, бачила Любов Гадомська. І дощі, дощі, ка-ка-ка. Заняття з музики проводить працівниця Центру дитячої творчості Оксана Ленишин. Урок розпочали із розвиваючих вправ. Травої ножки, всі разом. І раз, три, раз, два, три, чотири. Ми вивчаємо ритмічні рухи, невеличкі, каже, поспівки, пісеньки, під музику рухи, деякі елементарні навики на фортепіано. На фортепіано грає 9-річний Богдан Павелко. Я хочу бути музикантом. Я хочу грати на піаніно. Подобається, він задоволений школою. Мати хлопця Оксана Павелко розповідає, чому привела сина на заняття. Такі заняття дуже розвантажують дитину психологічно. Він задоволений, йде додому, в нього емоційне піднесення. І це досить такі розважальні є заняття, як після школи, коли дитина мусить бути сконцентрована. Тернополянка Мирослава Семчишин такий урок з донькою відвідує вдруге. Перший раз ми були, їй сподобалося, і вона за охоченням хоче ходити. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Інклюзивне мистецтво» організували, щоб допомогти молоді з інвалідністю здобути навички, щоб у майбутньому вони могли знайти роботу, каже ініціаторка проєкту Ольга Гордієнко. За її словами, фінансує проєкт нідерландський фонд Гендрі Наввена. Він надав понад 1000 євро. Це вся інформація на цю годину. Нагадаю, ви дивилися програму «Сьогодні головне». У студії для вас працювали я, ведуча Богдана Сарабун, моя колега Юлія Янчинська, а також сурдоперекладачка Надія Куцовська. Це ще не вся інформація на сьогодні, тому зустрінемося в випуску новин о 20:30.